Євгену та Валерії пристібають мікрофони, пара знімається у програмі «На контрасті». Відповідають на різні запитання, а в кінці дарують один одному подарунок. Лєра поки що не знає, що в тій коробочці – омріяна каблучка. Історія кохання Євгена та Лєри розпочалася 2 роки тому. Тоді пара познайомилася за традиціями 21 століття в інтернеті. Коли ведуча відкритого Тетяна Остролуцька запросила пару на зйомку передачі, хлопець вирішив, що освідчиться. І ось важлива подія настала. Так. Що, я отримую свій подарунок? Давай. Хорошо. Тільки тут ще одне питання, воно ще буде більш бонусне. Ще більш бонусне? Да. Ты выйдешь за мной? Да. Ну какая красивая, Женя. Прожити все життя, зістаритися разом та бути одним цілим. Валерія сказала «так» Євгену і розчулилася. Ні, не очікувала. Жені не завжди легко дається робити сюрпризи, але тут він просто дуже класно все зробив. Мені було дуже приємно, я зовсім цього не очікувала. І я зараз дуже схвильована і розчулена. Хочу сказати ще раз на камеру, Жені, що я його дуже люблю, що я просто з ним дружитися. А на запитання, чому обрав собі у дружини Леру, Євген, не роздумуючи, відповів. Знаєте, я просто, напевно, весь ефірний час вам займу, якщо почну перелічувати, що в ній такого, щоб стати моєю дружиною. Але те, що вона найкрасивіша, найрозумніша і найприємніша дівчина в моєму житті, взагалі людина в моєму житті, я думаю, це варто того, щоб подружитися нам. Команда програми «На контрасті» допомагала організувати пропозицію руки й серця. Квіти привезли за кілька годин, сценарій затвердили за тиждень і всі оператори були наготові. Моя задача була вчасно вимкнути музику та винести троянди, які Женя заздалегідь приніс до нас на канал. Ну і, мабуть, найголовніше – це не розказати про сюрприз. Загалом я була дуже рада долучитись до такого освідчення, все вийшло, вона сказала так, і це було дуже зворушливо. Женя з Лєрою – чудова пара, я бажаю їм тільки щастя. Вся команда медіахолдингу «Відкритий» вітає наречених та бажає їм справжнього щастя, розуміння та кохання на все життя. Аліна Мирко, Тетяна Остролуцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».